Посеред ночі вдерлися в оселю та лупцювали так нещадно, що повибивали зуби і зламали щелепу. На Сумщині нелюди жорстоко познущалися з немічного 87-річного пенсіонера. Злочин довго планували, тож вистежували, коли дідусь лишиться сам у квартирі. Але яку мету переслідували? Невже просто хотіли вихлюпнути жорстокість на беззахисного старого? Чи, може, зазіхнути на його незлічені багатства? Від цинізму нападників просто кров у жилах холоне. Темна постать незнайомця, нищівні удари по голові і цілковитий відчай. Так згадує 87-річний Ілля Петрович найстрашнішу ніч у своєму житті. Пенсіонер навіть зрозуміти нічого не встиг. Мирно спав у своєму ліжку, коли раптово його почав хтось нещадно лупцювати. Перший раз ударив ось сюди, мабуть, у носову часть. Ілі зуби побив. Протез побив і зуб, несколько зубов вибив. Дідусь вже прощався із життям, як у кімнату вскочив ще хтось. Схопив його мучителя за руку і виволік геть. Це просто диво, але нападників побачили і добре запам'ятали сусіди Іллі Петровича. Встановлений свідок, який нам показав, що цей час, вказаний потерпілим, чув його крики. І спустившися вниз на перший поверх, побачив чоловіка та жінку, які покидали цей будинок. Близько 2-3 години ночі дані особи були затримані. Ними виявилися чоловік, який раніше засуджений і звільнився з місць позбавлення волі тільки 8 жовтня. З ним була його співмешканка. Все виявилося просто і жахливо водночас. Кримінальна парочка шукала наживи, бо ж випити недавньому арештанту і його пасії було ні за що. Жінка місцева, вона й обрала немічну жертву. Грабувати старого рушили вранці, але в нього саме гостював 62-річний син. Тож побоялися, повернулися уже вночі. Світ був виключений, темно, заліз у вікно. У вікно заліз, узяв мобільний телефон, зарядку. Тоді він щось почав обзиватися. Я ударив його по лицю. Які ж казкові багатства дісталися цим Бонні і Клайду? Не впадіть! Окрім мобільного, це стара бритва, 20 гривень і трохи їжі. Там мелкі гроші були в коробочку. Я, як вони пішли, я ж почав інтересуватися, що за... Дивлюсь, денег нема. М'ясо було жарене, не стало, забрали. Ковбаса була, забрала. Крадені речі у злочинців вилучили і віддали дідусеві. А от ковбасу та м'ясо парочка встигла втоптати. Тепер 38-річний бандит зі старшою на 10 років подружкою їстимуть хіба що тюремну баланду. За жорстокий напад їм світить чимало – до 12 років.